Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Нас ніхто не чує. Всі раптом стали глухі, коли ми говоримо про наших славетних героїв, які тримали оборону Маріуполя, наших славетних морпіхів із 36-ї бригади, морської піхоти, перший окремий батальйон 501-й і 503-й батальйони. А також бригади, які були прикомандировані до 36-ї БР, і ті бригади, які стояли пліч пліч з нашими морпіхами, і які досі в полоні, пише Українка Наталі Одеса. Їм ніхто не прийшов на. Допомогу їм ніхто не допоміг зброєю, їжею, хоча б крихтою, водою їм ніхто не допоміг ліками. Вони захищалися голими руками, з пораненими на плечах. Їх просто кинули, вони стали непотрібними, але вони потрібні нам рідним, і ми ніколи їх не бросимо. Як це зробили інші, так зробили і зараз роблять. Схаменіться, війна закінчиться, і розплата прийде всім, хто і тоді і зараз забули про них, про наших героїв, про наших синів, дочок, батьків, матерів, сестер, братів, які воювали за нас і зараз в полоні. Почуйте, прошу, дуже прошу всі Тіх, не забувайте тих, хто і зараз в полоні. Допоможіть не мовчіть, розказуйте всім, що була кругова оборона Маріуполя. І хто її держав, 36 та бригада, була оборона міста, і хто його обороняв, 36 та бригада. І був завод Ілліча. так само завод Ілліча. де теж були наші морпіхи, а не розпіарений, азовсталь, про який, до речі, говорять усі, а наших хлопців забули. Чому в той же час вдова Марія Колісниченко пише: наступне: зелені їх кинули, то познищували і ще й насміхалися. Що до них по відкритому степу добиратись важко, буде багато. Жертв. А чому не було багато жертв у рашистів, Як вони від Криму до Каховки добігали за лічені години? Чому в цих і волосинка з їхніх мерзенних голів не впала? Це ти Зеленський з командою рашистам забезпечив. Визволити азовців. Ти не хотів і не визвали навмисно, бо ти їх боїшся. От якби визвали, то в тебе ще шанси були, бо а так не може бути апріорі. Тоб з них не залишився в живих, через кого загинули решта? Вони не забудуть, і ніхто не забуде. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь на канал. Переможемо разом.